вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Гість студії» і з вами ведуча Орися Попович. Сьогодні із великою приємністю мені хочеться представити вам свого співрозмовника. Це заступник голови Рожнятівської районної ради Олег Понайда. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про пріоритетні напрямки роботи у розвитку Рожнятівського району та багато іншого. Отже, пане Олеже, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Рожнятівщині? Що вдалося втілити у соціально-економічному аспекті? Які ініціативи фракції «Свобода», а також на що спрямовувалися кошти бюджету насамперед? Ну, насамперед слід зазначити, що в нас є добре порозуміння і співпраця з головою районної ради Василем Рибчиком та депутатським корпусом районної ради. Незважаючи на те, що районна рада є десь представлено багато фракцій, 9 фракцій представлені, але незважаючи на політичну приналежність, у нас є досить добра належна співпраця з усіма депутатами і депутатським корпусом. І з нашої ініціативи та підтримки депутатів і голови районної ради все-таки вдалося десь деякі питання соціально-економічного розвитку нашого району, такі нагальні проблемні питання вирішити. Це насамперед це є капітальний ремонт даху першого корпусу та другого корпусу школи Липовицької перших-третіх ступенів, капітальний ремонт фасаду корпусу номер 1 цієї школи. Так само нам вдалося відновити капітальний ремонт фасаду клубу села Ілемня, здійснити поточний ремонт приміщень цього клубу. Там зараз є належні умови для того, щоб молодь, діти мали можливість проводити своє дозвілля, проводити свій вільний час, а не десь там вечорами ходити по не тих приміщеннях, де би мали бути, і вживати алкоголь і так далі. Нехай вони краще будуть в будинку культури, а не в якихось інших приміщеннях, де буде розвиватися там чи тютюнопаління, чи, не дай Боже, наркоманія на селі, що дуже зараз є поширено. Так само нам вдалося вже за підтримки голови обласної ради, користуючись нагодою, хочу подякувати голові обласної ради Олександру Сачу, фракції «ВО Свобода» в обласній раді та її керівнику Михайлу Королику, адже саме за їхньої підтримки так була велика підтримка і виділені кошти на минулого року на капітальний ремонт даху Суходільської школи. Було співфінансування завдяки розумінню з головою районної ради та депутатами на так само на покрівлю і співфінансування з сільської ради. Цього року завдяки так само співпраці і порозумінню між районною радою та обласною, розумінню Олександра Сеча та фракції «Свобода», виділені кошти вже на капітальний ремонт системи опалення Суходільської школи. Так само минулого року ще вдалося виділити кошти з обласного бюджету на придбання обладнання для встановлення спортивного тренажерного майданчика на території вже Спаського ліцею новоствореної Спаської об'єднаної територіальної громади. Це не всі ініціативи, які вдалося втілити, це те, що найбільше. От ще, зокрема, що спадає на думку, це поточний ремонт системи опалення в корпусі школи та дитячому садочку села Ілемня. Так само спільними зусиллями нам вдалося зробити, щоб діти мали можливість перебувати в теплих приміщеннях, адже температурний режим там не витримував. І що стосується ініціатив, то ми на Рожнятівщині започаткували районний кубок до Дня Героїв з футболу серед дітей 2003 року народження та молодших. Минулого року ми його проводили в Сваричеві, цього року ми його проводили в Рожнятові. На майбутнє плануємо його зробити десь такого десь ширшого формату чи якогось міжрайонного рівня хоча б. Десь залучити команди з інших районів, це є пропаганда спорту серед дітей та молоді. Пане Олеже, на Рожнятівщині ви один із тих, хто пропагує здоровий спосіб життя та спорту. Скажіть, будь ласка, хто є вашими однодумцями у цьому питанні і які заходи ви проводите, окрім тих, що ви назвали? Ну, ще починаючи з 2016 року, ми на Рожнятівщині проводимо таку громадську кампанію з популяризації спорту та здорового способу життя саме серед дітей та молоді. Адже ми розуміємо, що підростаюче покоління, воно є майбутнім для української держави та нації. Тут я постійно залучаю, запрошую свого однодумця, свого друга. Це є прикарпатський богатир та рекордсмен Назарій Павлів, який відрадно
погоджується на моє запрошення і приїжджає до нас на Рожнятівщину. І тут ми, зокрема, їдемо до дітей, їдемо у школи. Там Назар проводить свої показові такі виступи, якісь такі елементи, де щоб зацікавити дітей до спорту, щоб вони мали можливість на кого рівнятися. І проводяться такі невеличкі конкурси для дітей. Ми так само передбачаємо для них призи. Ми передбачаємо для них частинку спортивного інвентаря, це м'ячі, і так само це і дещо інше, щоб десь дітей зацікавити до заняття спортом, адже ми розуміємо, що на сьогодні виникає дуже критична проблема з тим, що дуже часто виникають проблеми з розвитком саме серед молоді, наркоманії, тютюнопаління, алкоголізм і так далі, щоб десь дітей забрати з того нездорового середовища в здорове, адже ми розуміємо, що саме в здоровому тілі здоровий дух. Так само тут є порозуміння велике, слід зазначити, користуючись нагодою, хочу подякувати начальнику управління освіти, молоді та спорту Рожнятівської районної державної адміністрації Роману Стоцькому, який постійно йде на зустріч, адже ми сконцентровані найперше на школи. Є порозуміння, вже я сказав, з головою районної ради Василем Рибчиком. І десь ми в тому плані поступово-поступово робимо заходи для того, щоб дітей зацікавити до спорту і здорового способу життя. Зрозуміло. А як у вас на Рожнятівщині із розвитком зеленого туризму та сільського господарства? Що у перспективі? Ну, якщо говорити про зелений туризм, то воно зараз є на часі. Це є моя думка особиста, адже наш Рожнятівський край – це є Бойківщина, це є край колоритний, самобутній. Ну, на жаль, на даний час так склалося, що інфраструктура не дозволяє приймати таку кількість туристів, яку би хотілося, адже туристи приїжджають і вони певні ресурси залишають, десь є надходження у місцеві бюджети. Але десь буквально декілька часу вперед, назад маю на увазі, то було виділено невеличка сума, там 50 тисяч з обласного бюджету. Ми розуміємо, що це є мізер на виготовлення документації по відновленню вузькоколійки з осмолоди до брошневої осади. Вузькоколійка функціонувала до початку 1990-х років, потім її з певних обставин не зрозуміло для чого, але таки розібрали. Вона не функціонує, але зараз тоді вона слугувала для транспортування лісу деревини з осмолоди, адже в осмолоді заготовляли деревину і доставляли до брошневої осади, де були деревообробні підприємства нашого району, які до сьогоднішнього часу там ще функціонують, деякі з них. А сьогодні більше кладеться акцент для того, щоб ця вузькоколійка слугувала саме для туристів, адже в нас можна розвивати оглядовий туризм, в нас є на що подивитися, в нас є прекрасна природа, в нас є чисті річки наші карпатські, в нас є такі об'єкти, як митрополичі палати Андрея Шептицького, в нас є форельне господарство, в нас є унікальна ангелівська доменна піч поблизу села Гриньків, яка побудована 1810 року і до сьогодні збереглася. У нас є чим похвалитися, у нас є, і якщо говорити в контексті розвитку зеленого туризму, то потрібно десь і говорити про от що запропонувати тим людям, які будуть до нас приїздити. Повинна бути якась власна така альтернатива. От якщо зелений туризм має бути і чим тих людей нагодувати от екологічно чистою продукцією, їжею, яка буде виготовлятися в нас в районі. От потрібно говорити про розвиток малих фермерських господарств чи сімейних господарств, сільського господарства, які будуть займатися переробкою чи рослинної продукції, чи тваринництвом займатися, щоб в нас в районі виготовляти продукцію, не звідкись там завозити, а це і створення робочих місць, і відповідно поступлення до місцевих бюджетів, щоб має бути не тільки сировинним придатком, має бути, а якщо це має бути і вирощування великої рогатої худоби, і свинарство, і птахівництво, до готових виробів м'ясних, ковбасних виробів, там різні м'ясомолочні вироби, сир і так далі, щоб мати чим похвалитися і десь тим зацікавити тих туристів, які, зокрема, будуть приїздити на Рожнятівщину. І, наприклад, в нас на території Сваричівської сільської ради є господарство, фермерське господарство «Агрорік», яке займається вирощуванням овочів, і вони постачають овочі для більшості шкіл, там, садочків,
на центральні лікарні нашого району. І це є добре, адже ці люди, вони є наші виробники, вони створюють робочі місця, про що я вже говорив, і десь вони розуміють, адже вони є виробники нашого району, що вони саме заготовляють ті овочі для своїх же людей. Відповідно, десь вони підсвідомо націлені, щоб вони були належної якості. От, наприклад, в селі Камінь є невеличке господарство, яке має договір з центральною лікарнею Рожнятівською та Перегінською номерною лікарнею, куди постачає молоко. І от потрібно саме говорити в контексті розвиток сільського господарства, малого, середнього бізнесу на селі, от як десь на противагу тим великим агрохолдингам, які дуже, дуже часто є шкідливими для розвитку саме от на селі того малого і середнього бізнесу. Потрібно говорити про, щоб був закритий цикл виробництва, щоб ми мали продукцію для себе. І буде ідеальний варіант, якщо поступово-поступово буде це розвиватися, то десь там, можливо, в перспективі там, за декілька років, ну, там, 2, 3, 5, 10, можливо, будуть якісь такі вже розвинуті люди, які будуть мати наскільки розвинуть своє виробництво, щоб будуть мати можливість свою продукцію експортувати за кордон, і відповідно це є надходження для нашого бюджету. І це є дуже добре, адже ми не можемо бути постійно сировинним придатком для когось, адже дуже часто буває, що готова сировина виїздить. Нам треба думати над тим, щоб створювати тут, щоб готова продукція експортувалася. Дякую за цікаву відповідь. Пане Олеже, я не можу сьогодні оминути питання патріотичного фестивалю «Яворина-2018», який був проведений Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Розкажіть, будь ласка, коротенько, що це за фестиваль, де він проводився, яка його мета і яка безпосередньо ваша участь у ньому? Ну, моя участь в ньому була така, що керівництво партії довірило мені бути там комендантом патріотичного фестивалю «Яворина», тобто наметового містечка. Він проводиться вже традиційно, декілька десятків років. Це Долинський район, поблизу села Липа є отаке урочище Ростоки, куди кожного року традиційно з'їжджаються націоналісти, небайдужі патріоти, ті люди, які пошановують тих героїв, які там загинули. Також мої побратими-свободівці з цілої України. Також там приходить дуже багато місцевих жителів і з околишніх сіл, і з районів, і з, так, в тому числі і з інших районів, і з області нашої. І в нас є добре порозуміння, десь цього року ми проводили такі невеличкі, десь виїздили з робочим туди візитом, і в нас є добре порозуміння щодо підготовки саме цього патріотичного фестивалю з головою Витвицької об'єднаної територіальної громади Миколою Шикором. Принагідно, я хочу сказати йому дякую за це розуміння і співпрацю, що так само він належно відноситься до пошанування наших героїв, адже там в 1946 році загинув краєвий провідник організації українських націоналістів Ярослав Мельник-Робит разом зі своїм сином та своєю дружиною. Там є місце захоронення тих хлопців, бійців, які вишколювалися власне в тій школі, в старшинській школі УПА Олені. І ми туди приїжджаємо, бо ми націоналісти, і ми розуміємо, що хто не пам'ятає власної історії, той не має майбутнього. Туди приїжджають наші побратими, з якими вже знайомі на протязі багатьох років. Є хлопці, які так само там приїжджають, і волонтери, і учасники російсько-української війни. І десь ми там можемо собі поспілкуватися, набратися духу, енергії, сили, і десь намітити собі подальші плани, ідеї, як нам далі працювати і втілювати ідеї українського націоналізму в життя на практиці, а не тільки говорити про це на теорії. Щоб нарешті Україна постала такою українською державою, за яку, власне, загинули такі люди, як краєвий провідник ОУН Карпатського краю Ярослав Мельник-Роберт. І десь дуже відрадно є те, що кожного року все-таки люди туди приїжджають, і попри те, що є багато скептиків, які говорять, що не потрібно от саме в Ростоках проводити цей фестиваль, бо це далеко і так далі, немає нормальної дороги туди. Але ми розуміємо, що саме там, не в центрі якогось міста, адже саме там ця енергетика наших Карпатських гір, і вона надихає на добрі справи заради розбудови української держави. І дуже тішить, що все більше і більше туди приїздять людей, все більше туди приїздять молоді, там багато молодих сімей з дітьми, буквально таких маленьких, яким там буквально 5-7 років. І це відрадно, що люди розуміють, що потрібно їхати,
туди і віддати честь і пошанувати тих людей, які віддали власне життя, щоб Україна постала в 1991 році як незалежна держава, яку визнали світове співтовариство. Ну, на жаль, ми розуміємо, що вона постала де юре, а де факто сьогодні Україна її здобуває в російсько-українській війні проти нашого двічного ворога. І попри те, що досить таки були рясні дощі, нам вдалося провести всі заходи, це були заходи і в суботу, і в неділю. І спортивні змагання ми так само проводили. В неділю це був фестиваль патріотичної пісні, хресна хода. І нам вдалося провести всі заходи на належному рівні. І надіємося, що наступного року ця традиція буде збережена. І далі побратими наші, небайдужі люди наші, патріоти, націоналісти прийдуть туди, до підніжжя гори Яворина, щоб ушанувати пам'ять тих людей, які там віддали своє життя за Україну. Дякую. Скажіть, будь ласка, як вдалося вам організувати цей фестиваль такий масштабний? Адже необхідно, напевно, було облаштувати і побут, і польову кухню, тому що, як я вже почула, фестиваль відбувався 2 дні. Як вдалося це зробити? Це грандіозна робота. Ну, звичайно, це є рутинна праця, і користуючись нагодою, звичайно, я хочу подякувати своїм побратимам, своїм посестрам, які приїхали, щоб допомогти. Я тільки як комендант один не можу це все організувати. У нас там була ціла команда однодумців, які приїхали там ще заздалегідь, щоб це все підготувати. Там була і польова кухня, і наметове містечко. Треба було тих людей її розселити і забезпечити їх дровами, бо вночі холодно, і люди повинні якось вогонь покласти, так само і заготувати їсти собі. І це все було потрібно зробити, адже ми розуміємо, що коли говорити, як то кажуть, всі вміють. Але деколи треба закотити рукава, стати і зробити. Не спирати там на когось, шукати крайнього, а просто взяти і зробити, і тоді буде найкраще. Адже постійно крайнього шукати, то всі вміють. А коли приходиться, то... Але я, користуючись нагодою, ще раз дуже дякую тим побратимам, які приїхали допомогти це організувати. Дуже, дуже радує, що є нам на кого опертися. В нас є дуже потужна молода команда, в нас є досить така потужна молодь, на яких можна опертися, які готові брати на себе відповідальність. І відрадно, що вони розуміють, чого вони туди приїздять. Вони розуміють, що вони туди не їдуть, це якісь там подяки, за якісь там ще якісь там свої дивіденди. Вони їдуть просто от попрацювати і віддати честь тим людям, які там загинули. Оце дуже приємно, що не їдуть люди туди з користю. А для того, щоб почерпнути того духу, тої енергії, набратися сили. І у подальшому от хлопці запитують, от десь так ми вже потім обговорювали Яворину. Хлопці, дівчата, десь ми починаємо обговорювати, от як ми будемо проводити Яворину на наступний рік, а може щось зробити краще, внести якісь корективи і так далі, і так далі. І це нормальний робочий процес. Оце є вділення в життя цієї ідеї націоналізму, це є патріотичне виховання наших дітей та молоді, адже там так само на цьому урочищі Ростоки проводяться різні вишколи молодіжних націоналістичних організацій. І видно, раз такі люди приїжджають, їх там є багато, що Україна все-таки має перспективу, адже в нас є така потужна молодь, яка готова стати на захист власної батьківщини. Дякую. Ну і на завершення нашої програми, пане Олеже, ви маєте нагоду звернутися до наших телеглядачів, побажати, можливо, їм щось. Я б хотів найперше наголосити, що ми от в контексті пропаганди спорту та здорового способу життя плануємо в Ружнятові на День селища провести богатирські ігри з суддею змагань та бути мій друг рекордсмен прикарпатський, рекордсмен та богатир Назарій Павлів. Запрошуємо всіх бажаючих до переглядів, так само там будуть і мати можливість всі бажаючі взяти участь між собою позмагатися. І адже ми сьогодні перебуваємо напередодні прекрасний свят Дня Прапора та Дня Незалежності. Я хочу побажати всім нам сили, терпеливості, натхнення для добрих справ у розбудові української держави. Хочу побажати всім мирного неба над головою. Не опускайте руки, будьте гідними, сильними, мужніми.
і перемог всім нам за українську державу. Дякую. Дякую вам за розмову. Бажаю вам успіхів, побільше цікавих проєктів, щоб все задумане вами втілювалося в життя. А з вами я прощаюся, шановні телеглядачі. До зустрічі.